Коли приймають закони, там в залі голосується, ми ж дуже часто не можемо зрозуміти, що ж в кінцевому випадку проголосували, а потім, коли публікується текст закону, там зовсім не те, що розказували в залі. Ну хто то же не пише? Безумовно, депутати пишуть, їхні помічники пишуть, голосують. А в кінцевому випадку хтось підправляє і підписує. Ну саботаж. Це не саботаж, це цілеспрямована робота. Це так робиться для того, щоб отримати владу над конкретним органом, і потім отримати ті результати, які потрібні. Тобто, щоб притягували до відповідальності тих, кого потрібно, і не чіпали теж тих, кого потрібно.